Коли підірвали Каховську ГЕС, я якраз був на лівому берегу. Тобто я останній з лівого берега ми вийшли, і першими ми заходили вже під Антонівський міст. Ти розумів, що ти йдеш в один кінець. І коли лодка підходила до берегу, там чи для доставки людей, оцей момент висадки, заміни, ну, тобто висаджуєш нових людей, здійснюєш заміну, забираєш поранених, там чи підвоз бика. Оцей момент, коли ти підходиш до берега, це саме такий, це може бути скид, це може бути наведення міномету, це може бути навіть той самий FPV. Тому ніхто не любить ці моменти, але хлопці тримають себе в руках. Опановують, не знаю, яким це вдається, в кожного свої методи, хтось там навіть не дихає, буває, сідає в лодку, поки ми вже не розвернемося, не піде на повному форсажі обратно. Тоді вже хлопці почнуть розставлятися. Це один із наших робочих конячок, мотор Mercury, доволі таки тихий, ну, вибагливий трошки. Досить надійна штука, не раз нас виручала, ще ні разу не підводила нас, постійно виручає. Ми про неї, про нашу, як сказати, робочу конячку дбаємо, кормимо її хорошим топливом. Виходить така снігова каша, яка забиває, ну, дере лодку, якщо вона гумова. І її невозможно збити. Ми пробували мінометами, збросами розбивати цю кашу льоду. Вона просто поглинає всі вибухи і не дає змоги пройти катеран. Тоді було прийнято рішення керівництвом нашого загону. Вони особисто були в лодці і йшли з, ну, з катером забирати наших хлопців, тому що у нас тоді було тяжко. Ну, в будь-який перерок ми здійснюємо охорону і оборону нашої держави. Ну, не поясниш ти ворогу, що почекай, поки зима, ми не будемо доступати. Хлопці пішли, їх застала негода, і, ну, треба було їх міняти, у них вже закінчилися всі, у них, по-перше, замерзла вода, у них закінчились хімічні грілки, тобто вони просто б там загинули б не від рук ворога, а від негоди. Коли катер до берега доходить, відійти вже не може, ти опинюєшся на берегу в складі групи, ти вже її повноцінний бойовий елемент, і ти маєш вміти працювати з цими, в цих бойових елементах, щоб ти не був баластом. Тому це універсальні бійці. Ми можемо і на катері поїздити, і повоювати, і поштурмувати когось. Тобто займаємося самовдосконаленням.